нас образ такий мамський. Напевно, це буде останній раз, як ми будемо кататися на велосипеді вдвох. І в нас такий качина історія. У такому тематичному образі каченят Наталія разом із донечкою долучилась до цьогорічного велопараду. Каже, участь у ньому бере не вперше, адже це, на її думку, одна із найкращих подій міста. Це популяризація здорового способу життя, це креативність, можна показати, який у вас залізний кінь. І також себе показати, нові платтячка. Чимало учасниць прикрасили свої велосипеди яскравими, а головне – жовтими квітами. А дехто і фруктами. Відбувається велопарад уже в 10-те. Головна його мета, кажуть організатори, популяризувати велосипед серед дівчат. У повсякденному житті, щоб вони використовували його, одягаючи сукні, спідниці, що це зручно, що це комфортно, що це екологічно і здорово. Загалом участь у ювілейному велопараді взяли майже 2 сотні панянок. Мар'яна Джерч, Анастасія Богей, телерадіокомпанія «Раї».